Як ви можете дати оцінку, пане Петре, і розставити акценти в процесі вакцинації того, як держава сьогодні цей процес організувала? Ну, держава вкрай погано організовує всі процеси, які ми спостерігаємо, починаючи від локдауну, закінчуючи якимись компенсаторними рухами. Щодо вакцини, я не хотів перебивати колег, пан дозвонювався зі Слобожанщини, мене так, знаєте, різануло. Ми останнім часом в студіях, я там в соцмережах спостерігаю величезне зростання таких професорів, вірусологів і так далі. І оця заява, що одна вакцина, там, російська чи будь-яка інша, от вона дієва. Наскільки я знаю, щоб дізнатися, чи дійсно дієва вакцина чи ні, треба десятки років повних комплексних досліджень. Зараз в критичній екстреній ситуації ми умовно признаємо там за невеликий період там дію цієї вакцини позитивною, але насправді час покаже, як вона впливає на наш організм. І я розумію багатьох лікарів, які там мають величезний досвід, які не спішать взагалі вакцинуватися і так далі. Але ситуація по факту зараз в Києві, ну я там володію в Києві, ситуація дуже критична. Реально, не вистачає місць в реанімації. Можна спостерігати корки, затори з машин швидкої, які доставляють хворих. І в цій ситуації, коли вона дійсно, ну от вона є поганою, вона є критичною, ми бачимо, що і міська влада, і центральна влада робить найпростіші речі. От просто вони навчились там все, оголошуємо локдаун. Тобто ми там з пандемією будемо боротись обмеженням. З одного боку, досліджуючи бюджет, ми маємо факт по лінії МОЗ невикористаних 10 мільярдів за минулий рік, невикористаних. Тобто до них не дійшли руки. Тобто або ці кошти були в сфері, з якої не можна було вкрасти, тому ними і не займались. Не тендерили їх, на аукціони не відпускали і так далі. Тобто це 10 мільярдів коштів, які можна було закупити кисень, створювати додаткові місця, рятувати людей і так далі. Їх просто не використали. Чи це халатність, чи це невігластво, чи це непрофесіоналізм. Я думаю, це комплексне, всі ці поняття в одному. З одного боку. А з іншого боку виступає Віталій Володимирович, каже, ай-яй-яй, ми вас обмежуємо заради вашого ж блага. Ну, прекрасно, ну, ми розуміємо, що треба себе обмежувати і готові на це піти. Але якщо підходити комплексно, окрім загрози пандемії, яка існує, яку, повірте, ми не перебільшуємо, і це, існує загроза вижити, існує бажання купити дітям поїсти, заплатити комірне, пережити цей локдаун. А влада, з одного боку, діє от, як, чисто як рецептор. Влада підприємцям по 8 тисяч зараз роздає. Я досліджував минулі видачі коштів. Да, вони, по-перше, доходять, але там воно працює нестабільно. Це перше. По-друге, 8 тисяч для підприємця. Це просто, ну, це не є навіть рятівне коло чи парашут, це невеликі кошти з огляду на те, як руйнуються економічні процеси, виробничі процеси. А ще давайте згадаємо економічний термін, як екстерналії, да, які, ну, от є основні процеси, є похідні, які впливають на ряд ще процесів. Ну, от, умовно кажучи, якщо маленький магазинчик не має змоги продати товар, відповідно, страждає не тільки цей магазин, а й виробник товару, і той, хто доставляє товар, іде цілий ланцюжок. І як ці екстерналії впливають на ринок? Катастрофічно. Я вам скажу так, що шкода від локдауну, ми будемо відновлюватись. Ну, якщо там, дай Бог, ця пандемія пройде, і ми за рік-два зможемо відновитись в плані здоров'я, то для економіки це десятки років.